У Печеніжинській спеціальній школі навчаються 119 дітей. Цей спецзаклад у селищі створили понад півстоліття тому. Спершу це був дитячий будинок, потім установу перепрофілювали на допоміжну школу-інтернат, а тепер це спеціальна школа. Її учні тут здобувають різноманітні професії. Наприклад, Іван Свищук засвоює кілька спеціальностей, а в майбутньому мріє вступити до одного з коломийських закладів та стати маляром-штукатуром. У нас є столярна, будівельна справа. На будівельній справі стіни чистимо, штукатуримо. На столярній справі робимо різні вироби, на СГ садимо якісь квіти, рослини якісь. Я зараз заклеїв капець, чекаю, поки висохне, щоб потім його шити. Директорка Печеніжинської спецшколи розповіла, що із 119 хлопців та дівчат найбільше дітей з інвалідністю, а також діти-сироти, напівсироти, позбавлені батьківської опіки, діти одиноких матерів, діти з неповних сімей, діти із сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах, перебувають на обліку служби у справах дітей. По закінченню нашого закладу вони можуть продовжити освіту, продовжити навчання у, зокрема, найчастіше це Коршівський аграрний ліцей, це 14-те училище, це 17-те училище Коломийське, де наші діти продовжують навчання і здобувають, удосконалюють ті навички, які заклали ми. Ну і тоді працюють за професією. Ми, власне, вибираючи ці профілі, виходили з того, що під силу дітям засвоїти. Викладач Віталій Федюк зазначив, що на Прикарпатті немає закладу, де б випускники Печеніжинської спецшколи могли освоювати взуттєву справу далі. Адже саме завдяки цій професії далі юнаки та дівчата мають нагоду гарно заробляти. У нас взуття як дають нам, щоб не давати в ремонт і не викидати взуття. Діти самі на своїх уроках вчаться ремонтувати взуття, клеїти його, прошивати, набійки робити, підметки. Вчаться, так як в мене ці учні, від 9 класу вони вчаться. В 9 класі вони вчаться, починають з того, щоб потрібно зачистити це взуття, поклеїти його, потім прошити. У спецшколу приїхала і голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Як годиться у свята не з порожніми руками. Привезла учільниця Прикарпаття додаткові пральну та сушильну машини, а ще спортивний інвентар та гостинці. Мені надзвичайно сподобалося, кругом надзвичайно чисто, акуратно. Заклад оснащений необхідною технікою і телевізорами, і комп'ютерною технікою. Є генератори, є котельні на різних видах палива, тобто все необхідне є. Тут максимально приділяється увага таким діточкам. 119 діточок виховуються в цьому закладі. Дуже важливо, що тут потужний колектив, який цілодобово 24/7 дбає про дітей. Однією з найбільших проблем закладу – потреба замінити перекриття деяких будівель. Ще одна незручність – гуртожиток та навчальні класи школи знаходяться по обидва боки центральної дороги Печеніжина. Тут доволі інтенсивний рух, тому потрібно обладнати перехід для зручності та безпеки дітей. Керівниця області обіцяла допомогти. З Печеніжина Богдан Малецький, Галина Рованчук, телерадіокомпанія «Раї».